людей. Бо я якраз на виборчій дільниці там. Шановні виборці, прошу зберігати дистанцію 1.5 метри один від одного. Я вас дуже благаю. Будь ласка. 1.5 метри. Не робіть скупчення, будь ласка. А де опитування все? 5 питань. Нема тут опитування. Приходьте, голосуйте. Питаєте у президента. Одна людина, проходьте, будь ласка. Я пішла. Ви бачите, що зараз є черга. 1.5 метри дистанції зберігається. І по принципу тому, що людина, яка стоїть на вході, вона дивиться за тим, за якими столами є люди, за якими немає. Виборці, ми ж не знаємо, які підійдуть до яких столів. Він заходить і дивиться, біля якого столу немає людей. І щоб не більше 3 осіб було, один стоїть біля стола, другий за лінією, третій на вході стоїть, щоб отримувати бюлетень по списку. Є спеціальна кабінка, відведена для людей, які уражені ковідом. Комісії забезпечені заходами індивідуальної защити. Для членів комісії виділені маски і защитні щити. Рукавички виділені, є дезінфектори, які стоять на столах, є дезінфектори, які стоять при вході, на виході. Дільниці розподілені червоними лініями для дистанції. Від якої ви партії представник? Які ви опитування? Ну так, а що ви тут робите? А може ви тут агітуєте? Що у вас за документи? Я зараз можу запросити представника поліції, правоохоронних органів і вияснити у вас офіційно, якою діяльністю ви тут займаєтеся. Я як голова комісії, я хочу знати, яку роботу ви тут проводите. Наше тіло, одна людина. Воно там є, сидимо, там безплатно, у мене. Ну і тіло, одна людина. А, кстати, можеш його об'являє за якісь...